Цього року на розвиток територіальних громад з обласного бюджету спрямували 15 мільйонів гривень, з яких 7,5 мільйонів – з екологічного фонду. Їхню частку отримала Кривошеївська територіальна громада на реалізацію проекту і запровадження системи збору твердих побутових відходів. 200 тисяч нам виділили з області, 300 тисяч нам виділили район, 100 тисяч – власні кошти і 60 тисяч нам виділили два фермерські господарства. За ці кошти придбали тракторії, якими будуть збирати сміття в домогосподарствах та впорядковувати сміттєзвалища, а взимку розгортати сніг. У селі Куманівці отримали 74 тисячі гривень на облаштування шкільного стадіону. Загальна вартість проекту – понад 186 тисяч. Решту коштів забезпечив районний бюджет, сільська рада та організації-партнери. Стадіон впорядкували, а працівники управління фізичної культури та спорту подарували учням м'ячі. Хмельницький район – один з небагатьох районів, який запровадив конкурс, це другий конкурс розвитку територіальних громад, в себе саме на території Хмельницького району, де можуть всі населені пункти Хмельницького району написати проекти і реалізувати їх. Громада Куманівців цього року стала переможцями районного конкурсу проєктів розвитку. Тож залучили понад 99 тисяч гривень, доклали сільського та кошти місцевих меценатів і втілили дитячу мрію – збудували ігровий майданчик. Ми входимо в трійку на найбідніших сільських рад. Ми мусимо брати участь в проєкті, бо ми самі цих проблем без своїх, які в нас є, ми сьогодні не вирішили. Люди працюють, треба, щоб хтось їх організував. Люди своє село люблять. І тут чудові люди в цьому селі, працьовиті. Працюючи над благоустроєм населеного пункту, його жителі знаходять час на культурний відпочинок та організацію концертних програм. Валентина Пустовіт, Юрій Добровольський, ТНВ.